Абсолютно очевидно, що ситуація, коли суспільство дбає про журналістику, журналістика має дбати про суспільство. Тому я якраз занепокоєний не стільки тенденціями, пов'язаними з утисками прав журналістів як таких, скільки тим, які це наслідки буде мати для політичного і суспільного розвитку в Україні. У нас досить часто говорять, що зараз ми йдемо до створення російської моделі засобів масової інформації з державним контролем над засобами масової інформації, з фактичною цензурою з боку власників, навіть не держави, а власників, які знаходяться в неї в діалозі, і з повною підконтрольністю Національної ради телебачення і радіомовлення як регулюючого органу певним угрупованням у самій владній верхівці. В Росії взагалі такого органу немає, там є підконтрольна владі комісія, яка розподіляє частоти так, як це вирішують у президентській адміністрації. І ми дійсно наближаємося до такої моделі з одною великою різницею. В Росії ця модель будувалася на стадії стрімкого економічного зростання, пов'язаного із своєю чергою з зростанням цін на нафту. В Україні ця модель будується на стадії досить серйозних економічних проблем, досить серйозного падіння життєвого рівня населення. І це падіння життєвого рівня населення пов'язане з намаганням влади провести певні реформи, які у свою чергу на тлі корупційного механізму і всього того, що ми сьогодні спостерігаємо в країні, можуть призвести до ще більшого зубожіння населення. В ситуації зубожіння населення головним чинником в діалозі між владою і суспільством є саме засоби масової інформації. Якщо засоби масової інформації втрачають цю довіру, а ми бачимо, як багато робиться, щоб вони втратили цю довіру, єдиним посередником між владою і суспільством стає вулиця, стає бунт. І я вважаю фактично, що влада, яка сьогодні в умовах такої соціальної ситуації в країні намагається встановити контроль над ЗМІ і наказати цим ЗМІ необ'єктивно висвітлювати ситуацію в країні, казати, що в ній все гаразд, вона фактично провокує країну до цього бунту. Не журналісти, які намагаються сказати про те, що насправді відбувається в країні, які намагаються бути посередниками між владою і суспільством у проведенні реформ, які намагаються дати можливість людям, які говорять про корекції реформ, теж висловити своє слово не тільки у владних залах, але й в нормальному інтер'єрі засобів масової інформації, як це має бути. А сама влада, яка не усвідомлює, що робиться, є фактично самогубцем і водночас знищує країну. І саме тому, скажімо, журналісти нашого телеканалу, незважаючи на той політичний тиск, який фактично відбувається вже останні роки, який можна називати яким завгодно, технологічним, судовим, але який залишається політичним за суттю, тому що мова йде про єдиний канал в Україні, який не належить українському інвестору. І вже тому не є таким підконтрольним, таким залежним від тиску, як всі інші канали. Саме тому ми намагаємося зберігати, скажімо, репутацію каналу. Не для себе. І навіть не для наших журналістів, які, може, там залишаються одним з останніх колективів в ньюсрумі, якого можна робити те, що здається потрібним саме творчому працівнику, а не те, що потрібно керівництву чи власнику. А насамперед для громадян нашої країни, що вони в умовах кризи мали можливість побачити, що відбувається, і мали можливість висловитися. Я вважаю, що цим ми робимо величезну послугу не тільки Україні як державі, а й владі. Тобто фактично намагаємося відтягнути її від краю прірви, на який вона постійно хоче потрапити. От і все.